партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. Про перехід з юліанського на григоріанський календар, мінуси та плюси цього говоримо нині. Разом зі мною сьогодні прес-секретар Волинської єпархії ПЦУ Віталій Собко. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Вітаю всіх. І нагадаємо одразу нашим глядачам, що працюємо у прямому ефірі, тому ви також можете долучатися і ставити свої запитання. Для цього телефонуйте за номером, який бачите на екрані, 063 12 12 012, або ж пишіть свої запитання під нашою трансляцією у Фейсбуці. Постараємося усі озвучити та дати відповідь. Отже, Віталію, нашу розмову хочу почати з того, як взагалі в нас з'явилося два календарі, трошки перенестися в часі, щоб розуміти, коли з'явилася ця проблема, ну і коли ці календарі стали проблемою для людей. Календарна тема, вона на перший погляд нібито і не така актуальна. Ми собі живемо звичним життям і звикли до тих устоїв, які в нас є. Але разом з тим треба розуміти, що взагалі календар – це одна із таких основоположних складових будь-якої цивілізації чи народів, які себе зараховують до родини якоїсь цивілізаційної, багатьох народів. Тому в нас до календаря фактично прив'язане все життя, і світське, і церковне, і будь-які кроки в календарному питанні на зміну вони завжди викликали, викликають і будуть викликати якісь суперечки і тертя. Але справді для того, щоб говорити про календарі, про юліанський, григоріанський, обов'язково треба якусь історичну календарну довідку дати, тому що інакше буде далі незрозуміло, про що ми дискутуємо чи сперечаємося. Отже, я почну з 325 року, коли відбувся Перший Вселенський Собор. Тоді церква християнська ще була єдина, не розділена, не було окремо православних католиків, а була одна Христова церква. І ось на цьому Першому Вселенському Соборі, який відбувся в місті Нікея, зараз це на території Туреччини сучасної, тоді було вирішено затвердити і для церкви юліанський календар. Юліанський календар, як відомо, був запроваджений в Римській імперії в 45-му році до нашої ери Юлієм Цезарем. І, власне кажучи, він від того часу діяв в церкві, але через певний час було помічено науковцями тодішніми, астрономами, про те, що він є неточний і що є потреба в тому, щоб його удосконалювати. І отаке серйозне вдосконалення сталося 1582 року. Тодішній папа римський Григорій XIII запровадив новий календар, який з часом став називатися на його ім'я Григоріанським. І це відбулося так, що 4 жовтня того року, 1582, це був останній день юліанського календаря, а наступний день став не 5 жовтня, а зразу 15 жовтня. Тоді була різниця в 10 днів, тобто зразу пішов стрибок на 10 днів і далі вже пішло вперед. Вже зараз навіть з точки зору нашого часу ми бачимо, що дійсно цей юліанський календар є недосконалим, має похибку, тому що він, ця похибка прогресує в часі. Якщо тоді була 10 днів різниця, то вже зараз ми знаємо, що є 13 днів різниця між юліанським і григоріанським календарями. Ну і з часом після того рішення західний світ поступово почав переходити на цей новий календар. Але з часом, знову ж таки, було помічено, що і григоріанський календар теж є недосконалим, теж має неточності, має похибку. І на початку ХХ століття сербський учений Міланович створив досконаліший, кращий календар, який ми знаємо під ім'ям новоюліанський.
новий юліанський календар. Ми будемо, мабуть, сьогодні частіше використовувати цей термін. Ось цей новоюліанський календар, він повністю збігається з григоріанським до 2800 року. А після цього вже починаються теж похибки. Ну, знову ж таки, після того, як було цей новоюліанський календар теж от проголошено, то починаючи з 1923 року, його запровадили в Греції. В Греції православна церква, як відомо, є практично державною. І від з цього часу починається запровадження новоюліанського календаря в православних церквах. Спочатку це грецькі, Середземномор'я, де греки є, мають якусь певну більшість. І поступово почав поширюватися вже цей новоюліанський календар, який, нагадаю, за григоріанським він фактично зараз йде в ногу. І коротенько підсумовуючи мою довідку історичну, я скажу, що отже, за новоюліанським стилем, новим календарем сьогодні живуть такі автоківальні православні церкви, як Вселенський патріархат, Олександрійська церква православна, це православні в Африці, Антіохійська, це Сирія і Ліван, Румунська, Болгарська, Кіпрська, Грецька, Албанська, Чеських земель і Словаччини. А за старим стилем юліанським живуть Грузинська православна церква, Єрусалимська, Польська, Сербська, Македонська, Російська і Українська. Ну і при чому тут треба ще зазначити, що в тих країнах, де переважно більшість мають православні церкви, то за юліанським, за старим стилем живуть також і греко-католики, і більшість протестантських течій в тих країнах. Ну, ось така коротенька довідка історична про церковні календарі. Україна живе за юліанським календарем. Скажіть, наскільки складна ця процедура, щоб перейти на григоріанський? Тому що ми розуміємо, що трошки ми вже добряче відстаємо. Тобто розмови ведуться навколо цього, але от таких впевнених кроків, як на мене, ще не було. Ну, на перший погляд здається, що це було би нескладно. Тобто потрібна воля керівництва, воля духовних лідерів, першої ієрархії конфесій. Ну, в першу чергу, звичайно, це нашої церкви, Православної церкви України. Воля. І потрібно прийняти рішення, що все, наприклад, з такого-то числа ми повністю переходимо на новоюліанський календар. Ну, це так в теорії, скажімо так, можна зробити. На практиці, звичайно, це досить непросто, досить складно. Ну, але я думаю, що для початку все ж таки нам варто було би обговорити плюси і мінуси. Тобто, от ви кажете, як от перейти, чи варто, чи не варто. От я би хотів зупинитися на тому, які плюси. Плюси є, їх небагато, нібито, теж на перший погляд, але вони можуть переважити при певних умовах мінуси, яких є більше. Яких є більше, до речі. Так. Цікаво. Так, отже, з плюсів я би назвав такі, що перехід з юліанського на новоюліанський стиль, він, звичайно, плюс в тому, що перехід відбудеться на точніше літочислення. Тобто, якщо ми хочемо рухатися в ногу з часом, з наукою, і дійсно бачити, що наші календарні дні є точними доволі, і немає ніяких похибок з часом, як це є в юліанському календарі, то, звичайно, переходити потрібно. Але дивіться, я вас переб'ю, тут ще слід додати, що якби світське життя у нас відбувається за григоріанським календарем, а духовне, церковне – за юліанським. Тобто тут теж трошки живемо за двома календарями, тому що все переплітається. Так, але якщо говорити про світський григоріанський, так можна сказати, календар, і церковний новоюліанський, то коли відбудеться перехід на новоюліанський, то, власне, ніякого дискомфорту не буде, тому що багато в чому буде, ну, абсолютно якісь збіги, тобто точки дотику будуть. А от зараз, власне кажучи, коли немає цього, то законсервувався оцей старий юліанський календар, і в поєднанні з світським григоріанським календарем, з яким ми живемо в нашому побутовому житті, є певні суперечності і дискомфорт. Хоча би, наприклад, те, що
ми святкуємо Новий рік, а потім треба святкувати Різдво, хоча новоліття йде від Різдва Христового, ми ведемо наше новоліття, і Новий рік під час Різдвяного посту випадає. Тобто ось такий дискомфорт. Оце якийсь такий от, що кидається в очі найбільше. Ну, це, напевно, вже одне з мінусів у нас теж. Так. Я продовжу, мабуть, про плюси. Отже, перший плюс – це наточніший перехід літочислення. Далі, другий плюс такий вагомий, що якщо ми перейдемо, то ми будемо святкувати всі свята, не тільки Різдво Христове, спільно із Вселенським православ'ям і всіма тими церквами, яких більше є, в тому числі і західне християнство, тобто католицька церква, наприклад, от Різдво Христове теж саме, так? Тобто це вже буде якийсь більше такий крок церков на певне зближення, на об'єднання, це теж важливо. Це такий другий великий плюс. Ну і третій плюс, він особливо показується важливим в наш час, в наших умовах в Україні, під час війни особливо. Тому що якщо Україна би перейшла на новоюліанський календар, то вона би зробила великий крок в сторону від Москви, від Росії. Тому що найбільший юліанський календар тримається на Росії. І всі ті церкви, які я перерахував, щойно, які живуть за юліанським календарем, вони так чи інакше перебувають в сфері орбіти впливу російської. І якщо б російська церква вирішила б, наприклад, гіпотетично перейти, то, звичайно, і вони би теж швидко, я так думаю, ці церкви інші перейшли. Але незважаючи на те, що юліанський календар вже доведено, що він не точний, має похибки. Ми бачимо, що російська церква на це не зважає і не збирається. От мені, власне, було цікаво, хотіла вас запитати, чи якось ви аналізуєте, яка ситуація з цього питання в Росії? Чи піднімаються там взагалі такі питання? Чи обговорюється про перехід, власне? Так, там були певні свого часу були певні такі рухи, але це було вже досить давно, коли відбувся більшовицький переворот на початку 20 століття, і тоді під тиском більшовиків у Росії, тодішній російський патріарх Тихон видав указ про перехід Російської православної церкви на новоюліанський календар. Але так вийшло, що указ той виконали тільки в Москві. І за три тижні, внаслідок багатьох прохань з різних теренів в Росії, було вирішено відкласти на невідомий період цей перехід. І з того часу юліанський календар тільки ще більше вкорінювався, як ідентичність певна російська. От, і тепер виходить, що, як ми кажемо, умом Росію не понять, то виходить, що російська церква ще більше почала триматися за юліанський календар, незважаючи на те, що вже всім очевидно і доведено, що в порівнянні з григоріанським, а тим більше з новоюліанським, він не витримує абсолютно з наукової точки зору ніякої критики. Не здивуємося, точно, якщо там григоріанський календар назвуть неканонічним. Ну, для них він і так неканонічний, можна сказати. От дивіться, чи якби Україна прийняла це рішення десь в найближчі часи, ми знаємо, як РПЦ і загалом Росія хочуть втримати цей духовний вплив в Україні, що б це означало для них і для російської церкви? Якщо б їм вдалося втримати? Ну, якби Україна все ж перейшла, українська церква. А, якби Україна все ж таки перейшла. Ну, якщо б Україна все ж таки перейшла, то я думаю, що для Росії це, звичайно, був би мінус. Мінус, він був би в тому ж контексті, що і зараз відбуваються воєнні дії, на які вони не очікували. Так? Тобто це, скажімо, такий рух, перехід, можна сказати, України до такого активного свого захисту і такої великої боротьби за незалежність. Росія на це не очікувала, і я думаю, що якби Україна так перейшла на новоюліанський календар, то це був би черговий, можна сказати, удар по Росії. Тому що ми би приєдналися тоді, ще більше би прихилилися, скажімо, до західного світу і до тих православних церков, які вже перейшли на новоюліанський календар.
Плюси ми обговорили, що ви можете сказати про мінуси? От про мінуси... Ви сказали, що їх більше. Так, я сказав, що їх більше дійсно, і про них дійсно можна говорити довше і більше. Ну, в першу чергу, мінуси, проблеми, ризики такого переходу, ймовірно, це, насамперед, це загроза чергового розколу. Мало того, що православні українці розділені, мало того, що в нас є не тільки православні, а ще є і греко-католики, які теж обрядово, вони, можна сказати, обрядово є православними, тільки за догматикою і за юрисдикцією вони є католиками. Ось, але всі вони відзначають теж за юліанським. Так, але мало того, що в нас є от ці всі поділи, якщо би ми ось так взяли і перейшли різко на новий юліанський календар, це, ну, досить висока ймовірність того, що є загроза в нових розколах. Навіть суспільство в тому числі. Суспільство не зрозуміє. Я навіть не кажу зараз суспільстві, а я навіть кажу церкви. Загроза в тому, що церква може розколотися. Навіть така загроза не виключена була би в самій православній церкві України. Тобто тут було би багато, я думаю, таких парафій, особливо з тих, можливо, які навіть не так давно перейшли з Московського патріархату, для них це було б дуже занадто великий скачок, неготовність була б дуже велика, і це от є от загроза такого чергового розколу. І чому от ми говоримо про насамперед таку першу загрозу? Тому що ми опираємося на історичні прецеденти, факти з інших православних церков світу. Тобто ми вже можемо аналізувати, як це було в тих, які переходили, чи хотіли перейти, але не перейшли. І ось я можу назвати такі приклади, що справді перехід на новоюліанський календар у багатьох церквах призвів до розколів, які досі є. От, наприклад, грецька церква, так? В них утворилися так звані новостильники і старостильники. Причому настільки цей розкол є глибокий, що одні з одними не хочуть спілкуватися. Це досі триває. Це так? Досі триває, так. Навіть свого часу частина грецьких старостильників увійшла в Київський патріархат. Уявіть собі. Ось. Тепер дивіться, румунська старостильна православна церква налічує до 3 мільйонів вірних. Уявіть собі. Тобто, наскільки це великий спротив. Далі, у болгарському православ'ї новоюліанський календар було введено в 1968 році, а в 1990-му, вже не уявіть собі, скільки часу пройшло, відкололися прибічники старого стилю. 20 років розкол був у фінляндському православ'ї. В зв'язку з переходом. Ось тому, от, як бачимо, є така от загроза розколу. Ну і навіть якщо уявити собі, що розкол не відбудеться, то все одно є серйозне несприйняття. От ми маємо ще один цікавий прецедент історичний. Польська автокефальна православна церква. Вона, до речі, складається переважно з українців і білорусів в Польщі. Угу. Ось. І Польська православна церква перейшла на новоюліанський стиль в 1924 році. А кілька років тому вона повернулася на старий стиль. Порахуйте, скільки це часу пройшло. Це вже багато часу пройшло, це вже пройшло десятки років. Фактично 100 років, можна так умовно так сказати, так? 100 років пройшло, а вони повернулися назад на старий стиль. Про що це може говорити? Це говорить, що вони стільки років намагалися запроваджувати і, мабуть, пропагували ж таки цей новий стиль, новоюліанський календар, але несприйняття церкви, людей показало за 100 років, що не бажають жити церква за цим. Ось, подібні речі були в македонському православ'ї. Дискусії такі ведуться і зараз, і в болгарській, і в румунській, в грецькій церквах. Ось, ну, про російську я вже згадував. От, це отакі ризики. Тепер я би назвав ще інший ризик, ми вже частково його зачепили побічно. Якщо би ми перейшли зараз на новоюліанський календар, це би значно уповільнило перехід парафії Московського патріархату Православну церкву України. Вони і так зараз повільніше почали переходити.
Ось, різні фактори спрацьовують. Але якщо би сталося от таке, тобто це, я думаю, гарантовано, що, можливо, повністю би уповільнився цей процес переходів. Далі, великою проблемою і великим ризиком, і великим мінусом, я особисто вважаю, це те, що люди поверхово, мають поверхове розуміння переходу на новий стиль. Взагалі, для чого це? От ви зверніть увагу, і ми з вами зараз от спілкуємося, тобто не так довго лишається часу до Різдва, 25 грудня, і вже кілька років це питання особливо актуалізується саме перед 25 грудня. Багато хто говорить про це саме перед 25 грудня, тобто це говорить про що? Для дуже багатьох людей є певне ототожнення нового юліанського стилю, нового стилю з Різдвом Христовим. А далі вони про інше не думають. А думати треба і про інше, тому що перехід на новоюліанський календар – це не тільки Різдво 25 грудня, а це і відзначення всіх нерухомих свят. Тобто всі от 365 так, днів у році, одне Різдво, тут ще інших 364 дні – це теж перехід. Це теж потрібно відзначати не тоді, коли до чого ми звикли. От, наприклад, я наведу кілька моментів таких. От, ми говоримо не 7 січня, не допустимо Різдво Христове, а 25 грудня. Але це треба й далі. Наприклад, Богоявлення буде не 19 січня, а 6-го. Стрітення не 15 лютого, а 2-го. Благовіщення не 7 квітня, а 25 березня. Ну і так далі. Тобто, наприклад, там Преображення, допустимо, не 19 серпня, а 6 серпня і так далі. Ну це ще так, допустимо, великі свята. Ми там скажемо, що можна якось оголошувати, але зверніть увагу, престольні свята, звичні престольні свята для парафій, які звикли з діда-прадіда, що вони мають бути, от, наприклад, Успенський храм. Вони знають, що 28 серпня Успенський храм, праздник, все, знає дідусь, бабуся, знають внуки, діти і так далі. І що, Успіння Пресвятої Богородиці за юліанським календарем 28 серпня, до якого ми звикли, але воно буде 15 серпня за новоюліанським календарем. Але і це ще не все. Більшість, переважна більшість днів ангела. Дні ангела кожної людини. Уявіть собі, от, наприклад, допустимо у вас, наприклад, День ангела 4 грудня. Так? Ви звикли до цього, але 4 грудня, якщо ви звикли до 4 грудня, це буде не 4 грудня, а буде 21 листопада. А вам це буде незвично, тому що 21 листопада – це не введення в храм буде Пресвятої Богородиці, а ми звикли, що 21 листопада – це архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних. Виявляєте, наскільки це все змінюється. Тобто цей мінус дуже серйозний. Ну і ще, мабуть, ще два мінуси я назву. Бачите, їх багато. Юліанський календар, старий оцей стиль, він, наскільки нас довго, що він став складовою національної ідентичності нашої. Розумієте? Багато хто з українців сприймають невід'ємною частиною складовою нашої національної ідентичності не тільки, наприклад, там, українську мову, кирилицю, чи, наприклад, по церковному візантійсько-український обряд. Ось. Але в тому числі і юліанський стиль, він для багатьох українців став частиною от, національної нашої ідентичності. І тому це ламати дуже складно. Ну і ще останній мінус, він теж, якби, можна сказати, прив'язаний до попереднього, це що до юліанського саме календаря прив'язані дати традиційного укладу життя по селах. Всілякі народні прикмети, всілякі погодні оці всі прогнози народні, так ви розумієте? Тобто тут багато, навіть оці всі приказки різні, вони там, допустимо, що якщо на стрітення віл напасеться, то на Юрія віл нап'ється, чи якось так, якщо я правильно цю приказку назвав, то це все стосується за юліанським календарем, розумієте? Тобто, ось оці всі речі, от, це, власне, те, що я би назвав до мінусів. Як бачите, їх більше,
Але я повторюся, що все ж таки може таке бути, що за певних обставин плюси переважать. І можна, незважаючи на все це, якщо грамотно, системно підходити, стратегічно підходити до цього питання, то можна це питання порушувати і, можливо, навіть ці всі мінуси вдасться, якщо не ліквідувати, то нівелювати. На вашу думку, з чого треба починати взагалі? Я так розумію, роботу з людьми в першу чергу. З чого треба починати? Це, ви знаєте, непросте питання. У мене є бачення, з чого треба починати. Ну, але, мабуть, я його, якщо би зараз сказав, це було, можливо, передчасно трошки. Можливо, під кінець передачі я, з вашого дозволу, скажу про те, що, на мою думку, треба в цьому плані робити. Дивіться, в нас нещодавно була заява Синоду Православної Церкви України, де дозволили відзначати людям і 25-го, і 7-го. Тобто, це як? Розкажіть, як це має відбуватися? Так, так. Ну, власне, треба сказати нашим шановним глядачам, що приводом до нашої сьогоднішньої передачі якраз і сталося, інформаційний привід такий, що нещодавно відбулося засідання Священного Синоду Православної Церкви України. І одне із рішень, яке вони визначили, до речі, для багатьох священнослужителів воно було доволі сенсаційним, можна сказати. Рішення називається так: про можливість звершення богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським календарем 25 грудня 2022 року. Одразу звертаю увагу, бо багато хто цього не помітив, подумали, що йдеться вже про запровадження святкування Різдва Христового 25 грудня. Дехто навіть подумав, що це взамін 7 січня. Uh-huh. От. Але я акцентую увагу, йдеться про те саме в цьому році тільки, 22-му році, 25 грудня. І це як виняток, це швидше як такий, скажімо, експериментальний певний крок. Для чого це? Тут йдеться, власне, в самому рішенні. Говориться так, беручи до уваги численні запити та враховуючи дискусію, яка протягом багатьох років точиться в церкві та суспільстві, передбачаючи, зокрема, через обставини війни, загострення у публічному просторі календарних суперечок, із метою вивчення реальної церковної потреби в здійсненні у близькому часі календарних змін, Священний Синод вирішив, там, де для цього існують пастирські обставини та засвідчується бажання вірних, як виключення дозволити за рішенням настоятеля та громади 25 грудня 2022 року звершити богослужіння за чином свята Різдва Христового. І цікаво далі. З подальшим поданням через єпархіальні управління до Київської митрополії письмової інформації про число учасників такого богослужіння. В разі звершення такого богослужіння його учасники в цей день звільняються від обмежень посту. Ось таке було рішення Синоду. Ну, я з вашого дозволу прокоментую. Чому я сказав, що, ну, наприклад, для мене це була певна така несподіванка, тому що ще 3 роки тому, в 19-му році, Священний Синод розглядав питання того, що наш владика, митрополит Михаїл, який, як відомо, є великим поборником переходу на новоюліанський календар, і щоб 25 грудня ми відзначали Різдво Христове. Він дуже багато з цього приводу виступав і в проповідях, і навіть у вас передача, якщо не помиляюся, була на цю тему. Так, так було. Ось, і тоді, в 19-му році, ми анонсували, і під проводом нашого владики ми відправили різдвяну службу 25 грудня. Тоді це була певного роду теж сенсація. Тоді навіть про це написала BBC Україна, вийшов сюжет на 1+1. І, ну, такий шум був доволі великий. І тоді Священний Синод засудив цей крок, він навіть тоді зробив зауваження нашому владиці і сказав, що це не на часі і що не варто служити різдвяну службу 25 грудня, можна лише обмежитися там, наприклад, відправою акафісту там, чи поколядувати в такому плані. А пройшло 3 роки. Ну, я не знаю, що такого сильно відбулося в цей час за 3 роки. Ну, в церковному плані, щоб настільки так різко
змінилася позиція Священного Синоду. Ну, звичайно, повномасштабна війна, безперечно, це є вплив і те, що багато наших краян, наших громадян, українців опинилися на Заході, я думаю, це теж якби свій певний вплив, що вони перебувають там. Тобто, дійсно, не можна сказати, що за цей час нічого не відбулося, але дивіться, які кардинальні зміни. Але, ви знаєте, я, може, висловлю деяку крамольну думку про те, ну, в цьому рішенні, на жаль, я не бачу спроби чи бажання підійти до вирішення цього питання системно. Тобто ми бачимо це виняток, ми бачимо, що ніби як з метою дослідження, але навіщо робити, адже дослідження соціологічні вже відомі. Ось, і статистикою, якщо ми дізнаємося про те, хто був 25 числа на різдвяній службі, то ми побачимо, що, звичайно, що статистика покаже, що меншість відвідала серед православних таку відправу. Тобто наперед буде відома ця статистика. Тому, чесно кажучи, хотілося б, щоб було більш системне це рішення синоду. Я можу навести навіть цю статистику, якщо вам цікаво, і, можливо, цікаво є нашим глядачам, що от минулого року, в грудні 21-го року, соціологічна група «Рейтинг» визначила, що 26% українців підтримують перенесення Різдва на 25 грудня. Зверніть увагу, тільки про Різдво йдеться, не про весь календар. Лише 4% українців святкують Різдво 25 грудня, тоді святкують. 18% українців відзначається свято двічі – і 25 грудня, і 7 січня. А 71% святкують Різдво 7 січня. Тобто ми бачимо, так? Тобто вже якби відомі наперед, можна сказати, цифри. Ну, можливо, вони за півроку почалася війна, і вони трошки, динаміка покращилася. І дійсно, за 5 років ми бачимо позитивну динаміку. Зменшилася кількість противників з 69% до 58% переходу, а кількість прихильників переходу зросла з 15% до 26%. За 5 років динаміка досить велика. Тому, в принципі, як бачимо, що дійсно питання, воно актуальне, питання на часі, але питання залишається, як робити це. Чи робити якісь кроки, які навпаки зарубають благі наміри, або просто покажуть, ну, не на часі, дійсно, бачите як. Ми хотіли, ми старалися, там, допустимо, чи ми приймали якісь рішення, але виявилося, що це не на часі. А може не на часі, тому що ми не зовсім ті кроки робимо, або може не системно, не стратегічно ми підходимо до цього питання. Є от два коментарі в нас. Теж стосується Різдва Христового. Вікторія пише: для мене і для моєї сім'ї святкування Різдва 7 січня більш трепетне, а 25-го не відчувається такої атмосфери свята. І ще пише Юлія: усі знають, що Різдво 7 числа, а не 25-го. Це ніби дні тижня місцями переставити, не знаю, чи вдасться звикнути до нового порядку. Тобто люди прив'язалися до цієї дати, і от навіть пишуть, що немає такого відчуття в інший день. Тобто важко перенестись морально внутрішньо в іншу дату. Так. Ну, пані Марія, ці коментарі, які ви назвали, в принципі, ми їх якби проговорили, коли говорили про ті мінуси, правда? Тобто, дійсно, ми бачимо, що ці коментарі не підтверджують те, що ці мінуси все ж таки дійсно є. І що це дійсно дуже серйозна проблема. Навіть при тому всьому, що ми можемо наводити багато аргументів і доказів показувати, навіть якщо ми візьмемо старі церковні книги, старі книги. Я пригадую, колись навіть наш Володика приходив в ефір і показував стару книгу, навіть Московського патріархату книгу, де, значить, йдеться ці молитви всі зі святкуванням Різдва Христового, і там писало «Різдво Христове 25 грудня». Тільки інша річ, що з переходом на григоріанський календар в світському нашому житті, це 25 грудня для нас стало 7 січня. Розумієте? Тобто ось таке відбулося зміщення. Ну, але це зміщення, воно тільки триватиме. Ми з вами говорили перед початком передачі, що менш ніж через 100 років
вже буде не 7 січня Різдво Христове, а 8 січня через оцю похибку в юліанському календарі. В той час, як ті, хто буде святкувати за григоріанським чи за новоюліанським календарем, вони й далі будуть 25 грудня, тому що це більш точніше астрономічне літочислення, а ті, хто буде дотримуватися юліанського, будуть змушені вже 8 святкувати, тому що оця похибка буде збільшуватися. Виходить, це 2101 рік. Так, виходить, що як так. Як ви гадаєте, чи от вистачить часу до цієї дати, щоб змінити щось, чи все ж таки замало, чи ще треба довше думати? Якщо ми будемо оптимістами, а нам треба бути оптимістами, особливо в наш час, нам просто це питання нашого виживання, бути оптимістами, то я сподіваюся, що принаймні Україна переважною більшістю, вона вже буде на новоюліанському календарі. Можливо, залишаться певні групи маргінальні, які на той час залишаться з юліанським календарем. Ну, але я думаю, що все ж таки будемо оптимістами, що переважна більшість, тобто українці загалом будуть жити за новим стилем. Якщо говорити от про цей рік, про цю пропозицію ПЦУ, от зробити таке дослідження, і що, от, я так розумію, священники на своїх парафіях за рішенням людей зможуть провести ці богослужіння 25-го. А як це от буде відбуватися? Чи це 25-го люди підуть до церкви, і потім 7 січня, чи це лише от 25-го буде святкова різдвяна служба? Ну, я думаю, ви звернули увагу, і наші шановні глядачі, що в рішенні синоду зовсім не сказано про те, що 7 січня скасовується святкування Різдва Христового, чи взагалі календар, якось щось, якісь зміни в календарі, інші. Йдеться просто про відзначення Різдва Христового, можливість такого відзначення Різдва Христового 25 грудня. Про що це, якби, як можна підтвердити цю думку, це те, що синод учасників такого богослужіння звільняє від посту тільки на цей день. Тобто на наступний день, виходить, треба далі дотримуватися різдвяного посту, а це свідчить про що? Що піст продовжиться до якого числа? Ну, до 7 січня, тобто логічно. Тобто, ось, виходить, дозволили відсвяткувати ще 25-го, два рік. Так, так. Ну, я кажу, що бачите, все ж таки, можливо, налаштованості священного синоду в тому, що це не на часі, все ж таки тиск, ви бачите, настільки є запит певний суспільний збільшився, що навіть ось таке рішення змушений був священний синод прийняти. От. Тому бачимо, що кроки все ж таки в цьому напрямку робляться. Можливо, не всі кроки, вони правильні, або, можливо, вони не просто недосконалі. Або, можливо, це моя думка, що вони неправильні, можливо, я помиляюся, бо це моя думка, а все йде так, як йде, і рухається за певним планом. Будемо бачити. Ну, але все ж таки, я думаю, що оскільки я вже тут, і, ну, певно, своя думка в мене з цього приводу теж є, то я би хотів її висловити, на мою думку, що варто було би, як би варто було рухатися нам на шляху до запровадження новоюліанського календаря. Ну, насамперед, я вважаю, що рухатися цим шляхом потрібно. Ось, і питання не повинно стояти, варто чи ні, а питання повинно стояти, як це робити і коли це робити. Тобто отак. Ну, а оскільки так, то тоді я вважаю, що насамперед потрібно, можливо, це варто було б якраз і священному синодові зробити, оголосити про подання стратегій або дорожніх карт переходу на новоюліанський календар. Далі провести їхнє обговорення всіх тих поданих стратегій, які би подалися. І, відповідно, сформувати одну стратегію і одну дорожню карту. От це те, що, на мою думку, треба було перше. Щоб був такий вектор зробити. Зрозумілий. Тобто, не якісь точкові рухатись. Переходи там, от ми служимо 25 грудня. Не якісь експериментальні такі рішення, що от. А от з цього, на мою думку, треба починати. Оголосити про збір стратегій і дорожніх карт. І далі, теж мені здається, дуже такий важливий крок, на мою думку, який треба було би зробити. Це
сформувати нову парафію, одну хоча б на всю Україну, а бажано навіть не одну, можливо, по єпархіях, одну парафію хоча б, або нову парафію сформувати, або знайти діючу, яка добровільно виявить бажання жити за новоюліанським календарем повністю. І яка звернеться відповідно до керуючого єпархії того чи іншого з таким ось бажанням. Тоді священному синоду потрібно було би дозволити це їй, а також одночасно дозволити всім іншим парафіям і монастирям по Україні, які би виявили таке бажання. Далі потрібно було разом з цим оголосити про початок перехідного періоду на невизначений час, коли православні церкви в Україні будуть діяти обидва календарі. З гарантованими свободою вибору, мирним співіснуванням та взаємною повагою послідовників обох традицій. А, до речі, приклади мирного співіснування двох стилів є такі. Наприклад, в одній помісній церкві Українська православна церква в США або Українська православна церква в Канаді є прецеденти мирного співіснування двох стилів. Ці церкви входять, до речі, в Вселенський патріархат. Ось, і в них є парафії, які живуть за юліанським календарем, і є парафії, які живуть за новоюліанським календарем. Їм не можуть навіть бути близько доволі одне від одного і не сваритися. Тобто бачимо, що це можливо. Отже, Віталію, в мене є малесенька така ремарка запитання. Будь ласка. Ви кажете, от одна парафія і на невизначений час перехідний період. А як тоді бути от верхівці духовенства? Коли Єпіфанію служити? Чи може, якщо Єпіфаній скаже, я буду 25-го служити, і от за таким стилем, ви знаєте, як буде? Ваше таке запитання дуже слушне, але, можливо, я коли докажу до кінця свою якби, добре, пропозицію, то добре. Воно це питання зникне. Якщо ні, то я тоді його дам відповідь. Далі, я пропоную от після цього також добре було би, щоб Священний Синод дозволив духовенству служити за обома календарями, залежно, яку парафію відвідують. Тобто, якщо, наприклад, священик відвідує парафію, де перейшли, він може служити з ними без проблем, саме те свято, яке перейшли. Якщо, наприклад, звідти туди, то теж ніяких проблем. Далі, ще таке можна зробити, це складніше, але теж можна таке було би зробити. Наприклад, великим парафіям, у клірі яких є більше одного священика, і частина вірних бажає жити за новоюліанським календарем, дозволити відправу богослужінь в одному храмі за двома календарями в різні години за умови мирного співіснування та взаємної поваги. Тобто навіть і таке можна було би спробувати. Під час перехідного періоду, звичайно, треба буде видавати календарі за двома стилями, за двома календарями. Але я би вважав, що перевагу в інформаційному супровіді свят віддавати треба було все ж таки новоюліанському, новому стилю. Ну і, звичайно, разом з цим потрібно буде запустити потужну інформаційну кампанію, пропагування і пояснення, що таке новий стиль, чому він є, в чому його, чому треба переходити. Що це не питання віри, що це не питання, що ми щось втрачаємо, що це будуть дотримано всі ті ж самі обряди, просто вони будуть за точнішим астрономічним календарем і так далі. Ну і, звичайно, що треба буде, можливо, не одразу, але за певний час тому чи іншому ієрарху теж оголосити, що він особисто своїм кафедральним собором переходить на новоюліанський календар. І це, до речі, буде потужним чинником, був би потужним чинником і для інших парафій. А можливо і ні, тому що ми бачимо, що в православній, наприклад, польській православній церкві по кафедральних соборах, мабуть, служили по-новому, але, можливо, сільські парафії не хотіли переходити, все ж таки вони потім повернулися. Тобто, це, звичайно, все це не гарантує. Ну, але я от вважаю, що це моя думка, що потрібно стратегічно підходити до цього питання, і тільки тоді можна сподіватися на успіх, з часом, можливо, коригувати стратегію, якщо ми бачимо, що десь щось пробуксовує, але йти ось от такими кроками. Якщо, наприклад, на парафії виникне така ситуація, священик не хоче переходити, громада хоче. Громада хоче, священик не хоче. Ну, ви знаєте, тут можна провести аналогію з тим, як громада хоче переходити з Московського патріархату Православної церкви України, так. А священик не хоче. Тобто тут або священник переконає громаду, і вона з ним погодиться,
або священник не переконає громаду, і тоді священнику доведеться шукати інше місце служіння, або йому буде шукати, ну, управління єпархії буде інше місце служіння, а громада одержить священника, який готовий служити за новим календарем. Тобто ці всі речі вирішуються, і це все можна дуже мирно вирішувати, тому що всі для цього є передумови, щоб було мирно. Але є певні передумови, щоб було і не мирно. І це теж треба враховувати. Якщо от буде десь так 50 на 50 і буде такий хаос своєрідний в святкуванні, до чого це може призвести? Я думаю, що якщо би, наприклад, ми рухалися за певною стратегією, то, безперечно, настав би певний час, коли було б 50 на 50. Але я думаю, що це було б все дуже в динаміці, це все було в прогресі, тобто це був дуже короткий би час, тому що якщо б ми досягли такої динаміки, що вже є 50%, то це було б однозначно, що рух динаміки би постійно би прогресував в плані збільшення прихильників новоюліанського календаря. Отже, Віталію, ще таке питання. На вашу думку, яка категорія українського суспільства найбільш підтримала, власне, ось цей перехід на новоюліанський календар, а яка категорія, навпаки, трошки би тормозила цей процес? Знову ж таки, тут можна провести аналогію з тими, хто є нашими прихильниками Православної Церкви України. Особливо це молодь, інтелігенція, насамперед, звичайно. Ну, тобто це і ті, які би, якщо хто був до цього в Московському патріархаті донедавна, вони були активним мотором того питання, щоб переходити. Тобто це мабуть, і ті ж були би люди, які були би прихильниками того. Ті, хто усвідомлює перевагу, і оті плюси, про які ми з вами говорили, які мають це усвідомлення цих плюсів, і які не бояться оцих мінусів за умови грамотного підходу, то це і ті будуть, які будуть підтримувати першими. А ті, які почувши, наприклад, навіть сьогоднішню нашу передачу, і почувши ці аргументи, і ризики, плюси, мінуси, теж все ж таки щось візьмуть для себе, і переконаються, що треба цим шляхом рухатися, як би там не було, то знову ж таки ми вже якийсь крок зробили в цьому напрямку. До речі, пані Марія, це питання в нас сьогодні не прозвучало, і, мабуть, і вас ніхто не запитався, але мене питалися парафіяни після того, як було це рішення Священного Синоду. Дуже багато хто людей не орієнтується, що оці дискусії про юліанський календар і новоюліанський календар, вони ніяк не зачіпають Пасхалію. Тобто Пасхалія, вона йде окремо. Я нагадаю, що є в церковному календарі незмінні дати, ті, що щороку в тому самому числі. А є Пасхалія, яка постійно змінюється. І є певний цикл різних свят, які теж рухаються разом з Пасхою. Наприклад, Трійця залежить постійно від Пасхи, коли вона буде. Там Вознесіння, допустимо, там Верна неділя перед Пасхою, так за тиждень завжди. Ось, тобто, незалежно, чи залишається юліанський календар, чи буде перехід на новоюліанський календар, Пасха буде завжди в одному і тому самому, в одну і ту саму неділю, коли і Вселенський патріархат святкує, чи коли Російська церква, допустимо, умовно кажучи, святкує. Тобто це завжди, це в православних однаково Пасхалія, і воно залишається незмінним. Дивіться, якщо Православна Церква України наважиться на більш рішучі дії щодо цього питання переходу. От в нас в країні є така конкуренція між Московським патріархатом, Православною Церквою України. Як це вплине от в таких рейтингах, це рішення? Я більш ніж впевнений, що все залежатиме від того, як це буде робитися. Якщо це буде робитися грамотно, системно, стратегічно, то це вибиватиме якісь аргументи, якісь переваги у Московського патріархату, в їхніх, скажімо, намаганнях законсервуватися, залишитися в юліанському календарі. І навпаки, якщо ми будемо робити більше помилок, і буде більше таких якихось імпульсивних, хаотичних рішень, ось не дуже продуманих, то я думаю, що це тільки буде додавати, підливати поліна в вогонь Московського патріархату. Ось, і, звичайно, буде складніше. Ну, але я сподіваюся на мудрість і наших ієрархів,
Ось, і наш загальну мудрість нашого народу, тому що, звичайно, як ми бачимо, в нас багато робилося різних помилок, про які ми шкодуємо, усвідомлюємо, але, як відомо, святий – це той грішник, який бачить свої гріхи, усвідомлює їх, кається, виправляється і йде на шляху до Господа далі. Знову впав, знову він робить все те саме, щоб піднятися. І тоді це йде рух до святості. Якщо ж навіть бачити свої гріхи, ось, але нічого не робити, не виправлятися, не усвідомлювати, то, звісно, нічого доброго з того не буде. Є в нас ще один коментар. Яка різниця, коли святкувати, якщо в країні війна? Це не найголовніше зараз, як на мене. І от ще таке питання. Ви спостерігаєте за цим всім. Скільки людей, які підтримують таку нейтральну позицію, тобто або ніяк не висловлюються, або їм байдуже, коли відзначати? Ну, звичайно, в такій сфері, як духовна сфера, церковна сфера, завжди є такі люди, які є активними, їх є меншість. Є люди, які, ну так, залежно від події, від часу, від свята, вони є більш активними чи менш пасивними. Є люди зовсім пасивні. Аналогія – це і суспільне життя, правда? Ми знаємо, що всі революції, всі такі, навіть от помаранчева, там, допустимо, революція гідності, по кількості вони починалися активною меншістю, але далі вони запалювали серця і душі багатьох людей. Ось, це в цьому плані відповідь на рахунок того, чи на часі. Так, з одного боку і на перший погляд дійсно це питання не на часі, бо є більш важливіше питання. Але з другого боку, активний глядач, який подивився всю нашу передачу, він помітив, що ми говорили про те, що юліанський календар, він найбільше утримується, і сфера впливу юліанського календаря поширюється на країни, де домінує Росія. І тому питання навіть календаря, здавалося б, що календар? Де юліанський, новоюліанський, де церква? І яке це має відношення до сьогодення, де йде війна, до якихось питань національної нашої безпеки. Але навіть і тут ми бачимо, що це є. Тому що і тут, можна сказати, що і календарна навіть певна війна відбувається між Росією і Заходом. Інакше, подумаємо логічно, навіщо Росії триматися за юліанський календар? Якщо науково доведено, що він не точний. Який сенс, якщо вже Захід, переважною більшістю західні країни перейшли, доведено вже, а Росія тримається. Отже, вона чомусь це робить, значить, так само чому вона і тримається за московський патріархат в Україні? Здавалося б, де релігія, а де політика, де війна? Але тримається. Так само, як дехто каже, не на часі зараз зачіпати парафії московського патріархату в Україні, бо йде війна. Не треба. А питання, а коли ж тоді буде на часі? Може тоді, коли закінчиться війна, і нам тоді Європа скаже, ну вибачте, має бути релігійна толерантність, це не на часі їх зачіпати. Коли ж тоді буде на часі зачіпати ті питання, які так чи інакше дотичні до нашої національної свободи, безпеки? Мабуть, всі ці питання потрібно зачіпати, тому що якщо вони настільки актуальні, ми бачили, скільки людей активно відгукуються на такі ось календарні питання, тим більше під Різдво, то ми бачимо, що воно навіть під час війни все це є актуальне. І ще, можливо, хотілося б почути від вас такий прогноз, як гадаєте, як буде цьогоріч на Волині з святкуванням Різдва, з експериментальним святкуванням Різдва? Ну, чесно кажучи, я дуже не люблю давати наперед якісь певні прогнози, тому що ми бачимо, що особливо під час війни, навіть от можна було спрогнозувати з вами, що ця передача сьогодні відбудеться, але по дорозі я їхав, була повітряна тривога. Я думав, відбудеться ця передача, не відбудеться. Ну от і давай прогнози, розумієте? Так само і тут. Важко сказати, яким буде для українців 25 грудня цього року. Ну, але я так думаю, що
25 грудня, будемо оптимістами, буде, відбудеться для України. І та кількість людей, яка вирішить відзначити його 25 грудня, навіть і за новоюліанським календарем, ось, то я думаю, що таких людей буде небагато, але вони будуть. Ну і будемо надіятися, що це буде активна меншість, яка з часом буде розростатися. Отже, Віталію, дякую вам за те, що завітали до нас на програму і за таку цікаву і пізнавальну бесіду. Теж, мені теж було цікаво і приємно брати участь, поспілкуватися з вами, через вас, з нашими глядачами. Ось, і дай Боже, ще будемо бачитись, спілкуватися на різні теми. Так, і дякую нашим глядачам, що були з нами. Гостем нашої програми був священик, прес-секретар Волинської єпархії Православної церкви України Віталій Собко. Говорили про календарі, різницю між ними, причини та наслідки можливого, ймовірного майбутнього переходу. Традиційно у студії з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе і побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».